вас! Інформаційні підсумки четверга, 14 квітня. Підбуваємо разом. Чим запам'ятався цей день, готові розповісти наші журналісти. І сьогодні у випуску, серед іншого, поговоримо про таке. Фасади будинків, гаражі, автобусні зупинки, стіни під'їздів – все це прикрашено графіті. Як боротися з вуличними художниками? У Херсоні на базі кінологічного центру відбувся спільний семінар-нарада представників кінологічних служб різних відомств. Відомий український письменник та журналіст Євген Положій завітав до Херсона, аби презентувати свій роман «Іловайськ». Вперед до Олімпу! У Херсоні стартували масові змагання «Олімпійське лелечення». Далі про це та інше детальніше. 26 квітня в Україні минає 30 років від дня катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції. Масштаби цієї трагедії неосяжні. Від наслідків аварії і досі потерпають тисячі людей. Аби вшанувати жертв Чорнобиля, у Херсоні нарешті встановлять гідний пам'ятник, який символізуватиме трагедію. За макетом між старими і новими воротами парку Ленінського комсомолу буде споруджено символічну трубу реактора у полум'ї, а з нього руки ліквідаторів, які триматимуть земну кулю, оберігаючи її. Спроектував пам'ятник відомий херсонський архітектор В'ячеслав Громихін. Усього на це виділено 400 тисяч гривень. Проте сума ще не остаточна. Ті люди, які сьогодні зібралися, які відповідають за встановлення пам'ятника, саме до 30-ї річниці цієї трагедії обов'язково встигнуть. І ті учасники подолання цієї трагедії, і ті люди, які безпосередньо постраждали, які прийдуть сюди, що мали пам'ять тих людей, обов'язково побачать цей пам'ятник, який ми обіцяли встановити до цієї річниці. В селищі Антонівка відбувся урочистий початок будівництва екошколи за тендером від європейської компанії «Невко». Зустрічали гостей, всім селищем відвідали захід і наші кореспонденти. Мешканці селища Антонівка радіють гарні новини. Днями до Херсонської області прибула група будівельників з Фінляндії, аби збудувати нову школу у селищі. Нагадаємо, що проєкт будівництва навчального закладу виграв тендер корпорації «Невко», яка складається з партнерства північних держав, таких як Фінляндія, Данія, Швеція та Норвегія. Саме в Україні це перший проєкт даної корпорації. «Невко» адмініструвала цей проєкт, підтримувала місцева влада. Огромне значення директора школи. Тому що на самом деле, скажімо, описати цей проєкт, придумати цей проєкт, большой вклад хочу похвалити своїх сотрудників. Тому що ізначально наші спеціалісти торгово-промислової палати, вот, в частності Анечка Сирчина, описувала цей проєкт, переводила на англійський язик, согласовувала з фінськими партнерами. В Антоновке проживает более 600 детей, которые вынуждены ходить в близлежащие школы. Поэтому к 1 сентября данная школа планируется быть уже сданной со всеми классными комнатами, спальнями для первоклашек. Зустрічали будівельників, як заведено з давніх часів, хлібом та сіллю, піснями і танцями. Урочистий початок будівництва відвідало багато гостей, серед яких народний депутат Олександр Співаковський і голова обласної ради Андрій Путілов. Сьогодні ми розпочинаємо дуже потужний проект. Це дуже гарний приклад для всіх нас. Якщо є пасіонарна людина, директор школи, якщо є пасіонарна людина, начальник департаменту освіти міської ради, то ми маємо такий результат. Бо сьогодні Європа, вся Європа працює таким чином, що всі університети, коледжі, технікуми, школи мають доступ до відповідних фінансових ресурсів, до відповідних фінансових інструментів. Це абсолютно нормальна практика. Я був у Фінляндії, бачив, як вистроєна економіка Фінляндії, де кожен чоловік є соціумом спільноти і робить ефективно свою роботу. Сьогодні наша країна знаходиться на путі реформ, на путі економічного розвитку. Наша задача – створити здорову економіку Херсонщини, строить за свои деньги, деньги местных громад, школы, университеты. Это только можно сделать одно, когда будут работать заводы, предприятия, когда будет здоровая экономика, когда будет баланс между властью, бизнесом и громадой. Справді, хвилююча мить для кожного жителя Антонівки, для кожної дитини. Тому що ми мріяли, намагалися цю мрію втілити в реальну площину. І ось сьогодні
ця мрія нарешті здійснюється. І перший камінчик буде закладено, і 1 вересня наші дітки зможуть потрапити до будівлі нового пілотного модуля унікального на сьогоднішній день в Україні екошколи. Будівельники з Фінляндії будуватимуть школу за системою «фінська хата», тобто збирати з готових кубів. Така система будування новітня для нашої країни. Планують здати готову школу до середини серпня 2016 року. І вже у вересні діти зможуть навчатись у новій школі. Южані строять в основному із каменя, але ми, сєвіряні, строїмо в основному з дерева, тому що ми народ лісний. Тому школа це буде виглядати, не виглядати, а насправді і буде дерев'яним, дерев'яно-каркасним. Чуть відрізняється нашої такої той технології, яку ми в Фінляндії строїмо. В Фінляндії строїмо школи, дитячі сади і інші соціальні об'єкти із модулей, так називаємо із об'ємистих елементів, щоб було ясно, як із контейнерів, із кубиків. Якщо Господь нам дасть таку погоду, як сьогодні, то ми сподіваємося зібрати цей само стані, це за 3 тижні, кінцю місяця, вона тут буде виглядати вже як том, під кришою. Творіння на будівлях та парканах на вулицях міста для Херсона – велика проблема. І не лише тому, що такі малюнки псують фасади, а й тому, що наркоділки використовують будови для розміщення оголошень про продаж наркотичних речовин. Наші журналісти вирішили з'ясувати, хто має відповідати за таке явище та як боротися з вуличними художниками. Фасади будинків, гаражі, автобусні зупинки – все це прикрашено графіті. Проте відшукати якісні малюнки у місті не так вже і просто. А от усіляких безглуздих підписів або тегів вистачає. Тож, як назвати таку творчість вуличних художників – мистецтвом чи вандалізмом? На сьогодні в місті вже зафіксовано за 2 місяці більше 120 надписей різного характеру. Просто графіті, а також реклама наркотичних всіх средств. Инспекция будет очень жестко подходить, штрафовать будем каждого собственника здания, который, наблюдая это на своем фасаде, не будет с этим бороться. Таке захоплення можна було б назвати безневинним, якби ці надписи не були скрізь. Та й, власне, зміст їх не завжди такий безневинний. Тепер це стало способом реклами наркотичних речовин. Проблема у тому, що розміщені на стіні оголошення біля навчальних закладів, тож клієнтами ділків можуть стати підлітки. Очень помогают нам общественные организации, помогают ОСМД. Районы пока слабо включились в эту проблему, а ДЖЭКов помощи не видим вообще. Поэтому я думаю, что в ближайшее время результат уже будет виден. У ЖЭКа никогда это не входило в тариф. У ЖЭКа содержание фасадов никогда не было в тариф. С этим бороться должна милиция. Если выявил их, то есть там покрасы, вот заставить их позакрашивать весь квартал. Вот, да, нас напрягают, нас пытаются заставить выполнить эти работы, но средств нам на это никто не выделяет. А любая краска, она же стоит денег, поэтому на наших фасадах вот маємо те, що маємо. Знайти відповідальних за надписи на стінах нелегко. Якщо вже пощастить піймати художника за руку, йому загрожуватиме адміністративна відповідальність у вигляді штрафу. Тільки от зловити порушників на гарячому складно. Тому місто і перетворилось на майданчик безглуздого мистецтва, відповідати за яке жодна організація не береться. Аліна Олефір, Володимир Глущенко, телеканал «Скіфія». Херсонська міська прокуратура направила до суду обвинувальний акт відносно заступника директора одного з навчальних закладів обласного центру. Посадовець обвинувачується у підробленні документів, їх використанні та розтраті майна шляхом зловживання службовим становищем. Встановлено, що обвинувачений, маючи усну домовленість із кількома громадянами, влаштовував їх до навчального закладу. Фактично роботу вони не виконували. До документів обліку робочого часу вносились недостовірні дані та нараховувалась заробітна плата, яку посадовець привласнював. Унаслідок протиправних дій заступником директора навчального закладу спричинено збитки на суму понад 78 тисяч гривень. Посадовцю загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 5 років. Нещодавно працівники Херсонського відділу поліції затримали чоловіка та жінку, які скоїли низку квартирних крадіжок. Зловмисників застукали на гарячому. Наразі правоохоронці встановлюють потерпілих. До поліції звернула жінка і розповіла, що її квартиру обікрали. Вона повідомила, що здавала поденно житло чоловіку, який згодом викрав з квартири побутову техніку.
Правоохоронці встановили, що цей чоловік приходив з жінкою та винайняв три квартири одночасно. Щоб не викликати підозру, він представлявся лікарем та показував підроблений паспорт та візитку професора медичних наук. В даному випадку дійсно житель міста Херсона оказався 76-го року народження. Нами встановлені настоящі анкетні дані з використанням ряда поддельних документів, іменно паспортів на ім'я двох інших лиць. Як ми встановили, вже ці паспорти похищені з вклеєними його фотографіями, настоящими його фотографіями. Значить, він зняв три квартири. По легенде его, которую он рассказывал одной из потерпевших, он является доктором из города Киева, из клинической больницы, приехал сюда на два дня для проведения ряда операций. При себе имел, как вы уже слышали от потерпевшей, некоторые медицинские там инструменты, подтверждающие его легенду. И таким образом выглядел нормально, представився доктором, не визвав ніякого підозрення у потерпевшей. Оперативники влаштували засідку біля усіх трьох квартир, які винайняли зловмисники. О 5 ранку підозрюваних застукали на гарячому, коли вони намагалися винести плазмовий телевізор і завантажити його у таксі. Одной попытался снять телевизор, не получилось. Ну, ушли. Ну, пообещал провести меня домой, сказал, что по пути на остановку зайдем еще в одно место. Зашли на другую квартиру. Ну, там у него получилось открутить телевизор. Сложил его в пакет. Положил еще полотенце и фен. И мы вышли из квартиры. Відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка». Зловмисникам загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 6 років. У Херсоні на базі кінологічного центру Головного управління Національної поліції у Херсонській області відбувся спільний семінар-нарада представників кінологічних служб різних відомств. Попри те, що кожна з них виконує свої завдання, та все ж у роботі кінологів є багато спільного, а значить співпраця є корисною як з точки зору обміну досвідом, так і взаємодопомоги. На зустрічі кінологів були і наші кореспонденти. На кордоні, у конвоюванні, охороні та у розкритті злочинів вони вже давно стали незамінними помічниками. Кінологи силових відомств зізнаються, є випадки, коли без допомоги собак не обійтися і замінити їх не зможе жодна найновіша технологія. І хоча у кожної служби свої завдання та особливості роботи і підготовка до неї собак, кінологи переконані, взаємодіючи, вони зможуть краще виконувати свою роботу. Тому і зібралися у кінологічному центрі Головного управління Національної поліції у Херсонській області, аби обговорити можливості співпраці. Своїм гостям начальник центру Сергій Петько розповів про свій досвід роботи та про організацію роботи у очолюваному ним центрі. Так, сьогодні тут знаходиться 30 собак. Дві з них працюють по пошуку наркотичних речовин, 5 – вибухівки та зброї, решта задіяні у розшуковій діяльності. Крім того, кінологи працюють і у районах області. Напрямки практично одні ті, як кажуть, пошук наркотиків, пошук вибухівки, пошук людини по запаху є у кожному підрозділі. Але застосування, наприклад, у нас більш, як кажуть, серйозна робота. Чому? Наші собаки запам'ятають багато запахів, через них проходить, і вони сталкуються з роздражителями, як кажуть, інші запахи їм заважають працювати. Ті ж люди, і собаки, асфальт, температурний режим. Прикордонники, як кажуть, вони більше чули, що працюють по блокпостах. Ну, певно, як кажуть, якщо потрібна буде розшукова собака, я думаю, і у нас є кінологи, які працюють в районах. Якщо буде спільне узгодження, як кажуть, ми можемо друг другу допомагати, це не питання. Головною метою заходу було обговорити питання щодо підвищення ефективності взаємодії кінологічних служб, силових відомств з виконання покладених на них функцій. Задля їх виконання спеціалісти готові створити спільні групи з підготовки кінологів та собак. На таку пропозицію представники кінологічних служб радо пристали і розповіли про особливості своєї роботи. Метою забезпечення надійної охорони, установ виконання покарань та слідчого ізолятору в Херсонській області, огляду транспортних засобів на контрольно-пропускних пунктів. Кожній установі
існує кінологічні підрозділи. Їх всього 6. Всього у нас по Херсонській області використовується 89 службових собак, з яких половина розшукових, половина вартових. Ми вже не один рік співпрацюємо з кінологічною службою поліції. На їх базі 2 роки підряд проводили обласні змагання з багатоборства. Кінологи змагалися з ними, з Національною гвардією України. У нас служба полягається у конвоюванні та перевезенні засуджених, а також охорона громадського порядку, патрулювання у місті. Там. У нас більше використовується німецька овчарка, так же само, як і малінуа, ту ж саме є в деяких частях, є ротвейлери. Тобто більше по штату, в принципі, в основному розпространюється німецька овчарка, тому що вона більш роботоспособна, винослива. Допомагають німецькі вівчарки нести службу і прикордонникам, хоча тут використовують і малінуа, і лабрадорів, і спаніелів. Загалом херсонські прикордонники працюють із 7 породами собак. Кожної служби є своє призначення, є свої завдання. Якби в нас більше пов'язані заходи із недопущенням перевезення тих чи інших речовин, наркотичних, вибухових, так само пропуску людей через державний кордон, які порушують законодавство. А тут більше якби внутрішня охорона, внутрішній порядок, підтримання, відповідно, теж специфіка всіх одинаково, керуємося одним і тим самим положенням, якби співпрацюємо кожен по своєму напрямку між собою, якось би допомагаємо друг другу. Це йде якби маленьке суперництво, і ми от стараємося показати, що ми кращі наші собачки, вони інші. Це породжує покращення по підготовці собак, покращення їх використання, покращення всього обстановки, як то кажуть, якісь дружні стосунки налагоджуються. За результатами спільної наради представники кінологічних служб домовилися про співпрацю з розвитку як кінологічної служби в цілому, так і окремих видів підготовки службових собак, а саме організації спільних занять з тренування службових собак, з пошуку зброї, вибухових речовин та пристроїв, проведення спільних змагань та взаємодії. Допомогу. Відомий український письменник та журналіст Євген Положій завітав до Херсона, аби презентувати свій роман «Іловайськ», який видано 2015-го до річниці трагічних подій Іловайського котла. Роман побудований на реальних подіях, у якому серед героїв, що мають справжніх прототипів, живуть, здійснюють подвиги та помирають вигадані персонажі. Про те, що спонукало до написання і які факти вдалося викрити під час підготовки роману, його автор розповів і нашій знімальній групі. «Іловайськ» – не перша книга Євгена Положія. Втім, розповідати вперше про неї херсонцям і до цього вживати слово «презентація» не хоче. Пояснює, книгу важко читати, а ще додає, без бійців АТО вона б ніколи не відбулася. Вони та їхні подвиги і є ця книга. Тому вважає правильним присвятити її усім, хто побував в Іловайському котлі. А спонукала до написання роману – відверта розмова із волонтером «Чорного тюльпану». Юра Коваленко, це той пошуківець, волонтер, він мені розказав, що за 10 днів своєї праці в жовтні 2014 року вони підняли, як вони висловлюються, 150 солдатів і рештків українських, що офіційна статистика говорила про 107. І тоді пан Євген почав збирати ще більше інформації. Каже, 365 днів йому було достатньо для того, щоб записати та переказати історії солдат та офіцерів, що вижили в Іловайському котлі. Якщо люди знаходилися там в зоні АТО, я їхав туди. Якщо десь вдома були поранені або в шпиталях, якщо вдома там хто вже не служив, то їхав до них, ми зустрічалися. І я записував це на диктофон, а потім розшифровував і побачив, що у мене в руках достатньо унікальний матеріал. Євген Положій приїздив і до Херсона, аби зібрати правдиві факти. Зустрічався з хлопцями з батальйону «Херсон», з Володимиром Мазуром, з іншими хлопцями, говорив з сестрою Влада Ковальова. Десь краєчком про це написано в цій книжці, але про батальйон «Херсон» і про 51-ту бригаду, і про те, як ота група виходила з мотолабою, це буде окрема повість ще.
запросив пана Євгена до Херсона, аби він презентував свій роман у нашому місті, колектив обласної бібліотеки для юнацтва імені Бориса Лавриньова. Це в межах нашої обласної патріотичної акції «Герой 21 століття». Акція була розпочата 12 лютого. І закінчуємо її, вона проводиться по області, підтримують нас обласні районні бібліотеки. Фіналом взагалі дуже багатьох заходів, які започатковані бібліотекою імені Бориса Лавриньова, буде величезний захід в ювілейному, де акція «Герої 21 століття» буде мати таку свою кульмінацію. А поки що всі, хто має бажання прочитати роман «Іловайськ», можуть звертатися до обласної бібліотеки для юнацтва імені Бориса Лавриньова. Книгозбірня має вже кілька його примірників, подарованих з рук автора. Тетяна Мандибура, Юрій Харченко, телеканал «Скіфія». Херсонський будинок дитячої та юнацької творчості – позашкільний заклад, який має у структурі археологічний гурток. Викладачі знайомлять дітей з азами складної науки, яка вивчає артефакти і на їх основі розвиток людського суспільства. Для залучення якнайбільшої кількості дітей, формування стійкого інтересу до історії людства і краєзнавства, заклад провів конкурс серед шкіл міста Літопис Таврійського краю. З 35 навчальних закладів у фінал вийшли 9. І у стінах факультету психології, історії та соціології ХДУ відбулась перша учнівська конференція, на якій школи-переможці презентували свій доробок з вивчення певної теми в археології. Археологія доволі складна наука, тому перебуває у сфері вищої школи. У галузі свої методи дослідження, але завдання такі ж, як і в історії – наукове пізнання минувщини. Загальношкільний курс світової історії дає лише початкові уявлення про археологічну науку. Це і зрозуміло. За невеликий період вчителям історії треба вкласти в голови учнів знання про цілі періоди розвитку людства, а це сотні років. Дети показывают те знания, которых они бы в школе не могли бы приобрести, потому что археология в нашей школе – это только 5-6, начало 7 класса. А многие потом, если не идут на историческую специальность учиться, об археологии больше ничего никогда и не узнают. А мы решили, что знаний об археологии нужно намного больше. Для тих дітей, які оберуть своєю спеціальністю саме історію та археологію, а їхня присутність – це вже явний інтерес до предмету, розповідь про те, чим займаються студенти-історики. Всі вони під керівництвом викладачів беруть участь у розкопках. Факультет вже кілька років поспіль займається археологічними розкопками Білозерського античного поселення 4-3 тисячоліття до нової ери, розташованого поблизу села Дніпровського. Серед знахідок – чорнолаковий та розписний посуд, амфори, які були привезені з міст давньої Греції. Учні ж доторкнулися до археологічної галузі і підготували свої презентації з запропонованих тем. Зеленівська школа номер 38 представляє одну з найзагадковіших пам'яток давнини – кам'яну могилу. Дуже цікаво вивчати історію своїх предків, стародавніх народів, дізнаватися щось нове, цікаве, те, що було в ті часи. Така учнівська конференція вперше проходить на історичному факультеті ХДУ. Значення археології в системі історичної науки підвищується. Для тих дітей, що всерйоз цікавляться археологією, запропоновані теми наукових робіт Малої академії наук. Тож для всіх випускників шкіл, котрі планують присвятити себе вивченню історії людства, двері факультету відчинені. Ввели новый перечень специальностей для подготовки высшей школы. И наша специальность звучит «Гуманитарная освіта, история, археология». Поэтому, конечно же, мы готовим и надеемся, что эти дети в последующем станут нашими студентами. Робота Херсонського будинку дитячої та юнацької творчості з вивчення історії краю, світової історії триває. І перший візит до профільного факультету Державного університету може стати для нинішніх учнів вирішальним у виборі сфери діяльності. І навіть якщо це буде інша спеціальність, то все одно залишить базові знання про цікаву науку, яка відкриває завісу століть і дає розуміння минулого людства. Олена Ліщенко, Григорій Шматко, телеканал «Скіфія». Вперед до Олімпу! У Херсоні стартували масові змагання «Олімпійське лелечення». Цей традиційний всеукраїнський захід збирає сотні найспортивніших і найрозумніших учнів 5-6 класів. На змаганнях учасники показують не лише хорошу фізичну підготовку, а й доводять, що вони відмінно орієнтуються в спортивній тематиці. Як проходили змагання, знають наші кореспонденти. На майданчику загальноосвітньої школи номер 46 розгорілися справжні спортивні баталії. Майже 500 учнів із 37 навчальних закладів виборювали звання «Найспортивніша команда міста».
Школи дуже серйозно готуються до цього заходу, тому що задіяний не тільки вчитель фізичної культури або класний керівник, а також долучаються педагогічні організатори, керівники хореографічних колективів, театральних колективів. Тобто це такий захід, який об'єднує дуже велику частину педагогічного і шкільного колективу. Ми починали з 6 школ міста. Вот. У нас было на областном этапе, ну, по-моему, максимум 6 школ заявились, 2 не успели приехать, 4 школы соревновались. Сейчас у нас в прошлом году на областном этапе было 12, то есть 12 районов Херсонщины уже представляют свої райони. І тут 37 шкіл. Програма змагань дуже різноманітна. Учасникам необхідно показати не лише добру фізичну підготовку, а й свої інтелектуальні знання і творчі здібності. У перших 3 конкурсах діти презентували команду, девіз та емблему. Читали вірші, співали, танцювали та малювали. У наступних завданнях юним олімпійцям довелося попотіти. Вони бігали, стрибали, метали. А наостанок спортсмени демонстрували свою обізнаність з історії проведення Олімпійських ігор. Тут є де показати свої знання, вміння всім дітям, не тільки фізично розвиненим, а ті, хто просто полюбляють спорт, олімпійський рух. Випробування складні і водночас креативні. Азарт і спортивний дух не згасав ні на хвилинку. Усі команди були заряджені на перемогу. Ми команда олімпійців, вогник має в нашім серці. Першість ми візьмемо, світ перевернемо. Ми дуже довго готувалися до цього, дуже ретельно. Ми підбирали всі ці елементи, щоб виграти, і перемога буде за нами, і ми на це дуже сподіваємось. Ми на соревнованиях Олімпійського личення вже другий год, вже второй год, і ми дуже готувалися к этому. Ми дуже дружна команда, тому що ми школа номер 48. Неабиким випробуванням для учнів 5-6 класів стало змагання другого етапу всеукраїнського спортивно-масового заходу «Олімпійська личення». За декілька днів журі за кількістю балів визначить 3 команди переможців, які і представлятимуть Херсон у фіналі «Олімпійського личення». Ольга Швидка, Григорій Шматко, телеканал «Скіфія». Це всі новини на сьогодні. Таким побачили цей день мої колеги, таким його і запам'ятаємо. Всім теплого та сімейного вечора. Бажаю, побачимось. Сьогодні вночі та завтра в день по Херсону та області очікується хмарна погода, короткочасний дощ, місцями гроза. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду, в день місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі плюс 9, плюс 14, в день 15-20 градусів тепла. По Херсону температура повітря вночі плюс 5, плюс 12, в день 17-19 градусів тепла.